Він підрахує та проаналізує, адже про ці витрачені суми має знати кожен криворіжець. Загалом за цими проектами було витрачено близько 340 мільйонів гривень. Про фінансування реконструкцій одних інфраструктурних об'єктів та повну байдужість центральної влади до інших. Думка, крадуть та хоч щось роблять, дуже популярна серед багатьох наших співгромадян. Чітко, влучно, актуально. Чим не наступна тема? Подивимось. Вмикай перший міський телеканал 29 січня о 19:30 та будь в темі з Миколою Колесником. Обов'язково до перегляду.